Вітаємо всіх слухачів Українського радіо Миколаїв. В етері програма «Радіо День». В студії працюють ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105,9 FM. За календарем 30 жовтня, і уже 980 днів Росія не полишає спроб наступати в Україні. Проте Збройні сили України з усіх сил стримують атаки ворога. Війна в Україні триває, тож питання безпеки вкрай актуальне. І це стосується всіх, і військових, і цивільних, а також усіх сфер життя, навчання, бізнесу, екології. Днями, а саме 25 жовтня, в Миколаєві відбулося засідання робочої групи з громадської безпеки та соціальної згуртованості Миколаївської міської громади. Одним із ключових питань засідання стало затвердження операційного плану роботи робочої групи на 2024-2025 роки. Він включає заходи, спрямовані на підвищення рівня безпеки в громаді, покращення доступу до соціальних послуг, а також розвиток нових ініціатив. А яким бачать стан безпеки в Миколаївській громаді представники робочої групи та якими є ключові виклики та план роботи на 2024-2025 роки у плані підвищення безпеки та соціальної згуртованості містян, та які проєкти у цьому напрямку вже були реалізовані, а які у перспективі, розповімо далі у програмі «Радіо День». На початку розмови зауважимо, що робоча група з громадської безпеки та соціальної згуртованості Миколаївської міської територіальної громади була створена у серпні 2023 року відповідним розпорядженням Миколаївського міського голови. Уже у березні 2024 року були внесені зміни до положення у плані оновлення складу групи. До неї входять представники правоохоронних органів, органів військового управління, громадські діячі, держслужбовці та представники місцевого самоврядування. Її головним завданням є співпраця з Миколаївським виконавчим комітетом, з громадськими та міжнародними організаціями у плані розвитку громадської безпеки та розвитку інституційної підтримки громадянського суспільства в Миколаєві. Протягом року робоча група реалізувала чимало проєктів, які стосуються створення безпечних та сприятливих умов для цивільного населення та дітей. Просторові укриття, класи безпеки, а наразі планують розробити новий проєкт «Зелені кімнати» разом з громадськими організаціями та Миколаївським районним управлінням поліції, головного управління Нацполіції Миколаївській області. При робочій групі працюють чотири підгрупи з питань захисту прав ветеранів, захисників та захисниць України та членів їх родин, з питань молодіжної політики, з питань співпраці з органами місцевого самоврядування та з питань громадської безпеки. З ким і як працює робоча група у плані громадської безпеки та соціальної згуртованості Миколаївської громади, нам розповів Артем Кривцов, позаштатний радник Миколаївського міського голови з питань правової освіти. Він є заступником голови даної робочої групи. До слова, Артем Кривцов презентував операційний план роботи робочої групи на 2024-2025 роки. Пропонуємо послухати пряму мову Артема. Що стосується громадської безпеки, то дуже важлива це співпраця з управлінням патрульної поліції, з районним управлінням поліції Миколаївським. Також ми будемо залучати і безпосередньо превентивну комунікацію, превентивну діяльність поліції в нашому місті для того, щоб ми змогли активно працювати під час забезпечення громадської безпеки, це і мирних зібрань, це і безпека на дорогах. І додатково це безпека в громадах, і також ми плануємо в 2024 році активно підтримувати проєкт, зокрема, шкільний офіцер поліції і офіцер поліції громади. Наша робоча група, і, зокрема, і підгрупи робочої групи збираються регулярно. Буває і раз на місяць, буває позачергово декілька разів на місяць. Тобто це залежить від соціальних і безпекових потреб в нашій громаді.
які є ініціативи, які є пропозиції від міжнародних партнерів, зокрема від програми розвитку ООН, тому що програма розвитку ООН активно сприяє і допомагає нашій робочій групі. Також нам активно допомагають і фонди, і ІСАР єднання, фонд АДРА. Дуже хочу подякувати агенції розвитку Миколаєва. При даній агенції працює офіс відновлення та розвитку Миколаївської міської громади, і саме наша робоча група на базі цього офісу і працює. І на найближчому засіданні, яке було, перше, ми обговорили оперативний план діяльності нашої робочої групи, тобто потенційні проекти, які ми будемо реалізовувати вже в 2025 році, в першій половині. Ми обговорили також стратегічні можливості спільно з програмою розвитку ООН, які вони нам надають, і також певні технічні завдання, що саме будемо ми реалізовувати в 2025 році. А 2025 рік – це в нас буде дуже такий потужний в плані проєктного менеджменту, тому що є багато ідей, зокрема, це створення простих захисних споруд на території міста Миколаєва. Це є і запровадження уроків з безпеки на дорогах спільно з управлінням патрульної поліції. Це є активна підтримка центрів соціальної згуртованості, які будуть теж вводитися в експлуатацію у 2025 році, які розробляли члени нашої робочої групи. І також молодіжна політика, реалізація молодіжних заходів, які пов'язані на створення і на розвиток сприятливих умов, знову повторюся, громадської безпеки в нашому місті. Тому що молодь – це наше теперішнє, рушійна сила. Завдяки в тому числі молоді ми маємо більш свіжі, скажімо так, ідеї, які ми будемо втілювати в нашій громаді. Пане Артеме, ця зустріч була свого роду підбиттям підсумку 2024 року і перспективи, плани на майбутній 25-й рік, так, у плані громадської безпеки, ну і згуртованості. Так, тому що також я вже на найближчому засіданні анонсував тому, що ми плануємо, зараз проводимо переговори з керівництвом міста, будемо оновлювати саме склад нашої робочої групи. Це залучення висококваліфікованих фахівців, зокрема, зі сфери громадськості, з сектору державної служби, з сектору службовців органів місцевого самоврядування і правоохоронної силової структури, тому що безпека – це, перш за все, силова структура. Будемо оновлювати, залучати спеціалістів. Зокрема, я вважаю, що будемо залучати зі сфери права, з військової сфери, і будемо посилювати роботу в плані співпраці з Національною поліцією та з Державною службою з надзвичайних ситуацій. Ви говорите про оновлення. Це про збільшення кількості чи абсолютно кардинальний підхід до складу? Склад робочої групи 45 осіб. Угу. Будемо дивитися до цього відповідно до кількісного показника щодо активності кожного члена робочої групи. Це буде в наступному році, будемо проводити такий аналіз і будемо дивитися або збільшувати, або буде як і було, тому що в 24-му році в березні в нас теж було 52, може 53 особи, але ми скоротили їх до 45, посиливши їх іншими спеціалістами. Але голова, заступник голови і секретар робочої групи, вони є незалежними до підгруп, вони не є представниками жодної з підгруп. Тобто ми в даній ситуації користуємося засадами незалежності і прозорості. Тож під час крайнього засідання робочої групи з громадської безпеки та соціальної згуртованості Миколаївської міської територіальної громади було затверджено план роботи на 2024-2025 роки для підвищення безпеки та соціальної згуртованості. На зустрічі були присутні представники різних організацій, зокрема директор Агенції розвитку Миколаєва Віктор Сікаленко, фахівчиня з мобілізації громад від ПРООН в Україні Тетяна Сігаєва, а національний консульт ПРООН Василь Кудрик представив результати аналізу стану безпеки в Миколаївській громаді. Серед ключових викликів були виділені проблеми цивільного захисту та екологічні загрози. Крім того, Василь Кудрик презентував результати досліджень, які дозволяють оцінити рівень довіри до поліції та ефективність соціальних програм. Зокрема, розглядалися рекомендації щодо облаштування нових поліцейських станцій та покращення відеоспостереження у громаді. А про основні виклики, які постають у
час війни в Миколаївській громаді, що були озвучені під час засідання робочої групи, нам розповів Віктор Сікаленко, директор агенції розвитку Миколаєва. Також він назвав деякі пункти плану на 2025 рік. Слухаємо. Щодо безпеки, оскільки безпека – це такий інструмент або таке явище, який допомагає потім нам розвиватися взагалі. І якщо ми, наприклад, навіть говоримо про освіту, то перш за все, щоб надавати якісні послуги з освіти, нам потрібно створити безпечні умови, сьогодні реаліті українських. І, відповідно, ми говоримо про бомбосховище, або укриття, верніше, для навчальних закладів, дошкільної освіти, і шкільної. А також, якщо ми говоримо про питання блекауту, було піднято у нас питання, коли, ви пам'ятаєте, влітку світофори не працювали, дуже було багато ДТП, плюс ми розуміємо, що дуже багато людей, які недавно навчилися водити автомобілі, то, відповідно, піднялось питання, що потрібно, щоб у нас були світофори, які можуть працювати автономно, в незалежності від того, чи є світло, чи немає. Але регулювання безпеки повинно бути, не дивлячись... Звичайно. Це життя людей, тому ми повинні відповідати тому, щоб це було безпечно, правила дорожнього руху і взагалі рухатися по дорозі. Третім питанням є такий для Миколаївської міської ради дуже важливо, це ситуаційний центр, центр координації взагалі, що відбувається в місті. В цьому центрі є представники ДСНС, працівники поліції, працівники органів місцевого самоврядування, і це така координація дій і реагування, швидкого реагування на різні ситуації, які можуть виникнути в місті із-за різних обставин, пов'язані з навколишнім середовищем, або засуха, і є якісь пожежі, або якісь буревії, і дерева впали, і потрібно теж швидко реагувати. По-різному, Або, наприклад, йде у нас зима скоро буде, через близько місяць, і ми не знаємо, яка буде зима, чи холодна, чи тепла, чи будуть замітілі, чи не будуть. Тому це третє питання, яке теж обговорювалось під час засідання робочої групи з громадської безпеки та соціальної згуртованості, і було підкреслено те, що якраз даною групою є розроблений проект разом з міською радою щодо створення такого центру. Зараз ми проводимо переговори з різними міжнародними організаціями щодо створення такого центру в місті Миколаєві. Миколаївська міська рада своєї сторони підготовлює приміщення для такого центру, і ми шукаємо зараз, щоб технічно це забезпечити функціонал. Дуже багато людей, стейкхолдерів, які зацікавлені, що такий центр діє в Миколаєві з 2025 року. Вікторе, а в інших містах, до прикладу, є такі вже центри, на кого можна рівнятися? Можна звернутися до міста Дніпро, там доволі гарний центр, доволі функціональний, якраз по цій моделі, Дніпро просто як сусід наш, область, ми брали приклад з них. Угу. Є інші центри, і, звичайно, можна до інших, але як для нас був прикладом Дніпро. Найближчим часом, коли такий центр може бути? Ми сподіваємося, що в 2025 році, а саме коли відкриється, ми не можемо сказати, бо йдуть питання щодо забезпечення технічного. Поки що не вирішені питання і немає підписаних договорів, наприклад, або якихось меморандумів про співпрацю, поки що рано говорити. Але сподіваємося, що в 2025 році це питання буде вирішено, бо вже ми доволі багато чого підготували для позиціювання проблеми, і то, щоб отримати фінансування або просто технічну підтримку. Тому, я думаю, 2025 рік ми закриємо дане питання. І в план роботи на 2024-2025 роки, то також цей центр, будемо казати, включають? Це виходить підтримка така, експертна, зі сторони робочої групи, плюс робочі групи, як вже було сказано, входять під всі органи місцевого самоврядування, громадськість, поліція, представники різних відомств управлінь, також представники ДСНС, також представники ТЦК. Відповідно, вибудовані питання. І один із питань – це якраз ситуаційний центр. І він вже розроблено, проєкт. І ми йдемо до того, щоб в наступному році зусиллями Миколаївської міської ради плюс з партнерами
отримати фінансування на устаткування для цього центру. Якщо говоримо про партнери, це про ООН в Україні, чи є ще додаткові? Ну, перш за все, це уряд Королівства Данії, відповідно, партнери, які діють, можна сказати, від імені Данії, або представляють інтереси, це також і ООН, це DRC, DCA, різні організації, які зацікавлені. Ну і крім цього є USAID, да, то вони теж зацікавлені, те, щоб такі центри були, теж проводимо з ними переговори. Не можна сказати, що цей центр буде створений завдяки одного партнера. Це буде така спільна робота. Хто чим може, допомагає? Ну, правда кажучи, так, бо устаткування доволі дороге. Плюс це ж не говориться про одну кімнату, це говориться і про відеокамери, да, по місту Миколаєва, що їх потрібно збільшити. Це говориться, да, там і про світофори, да, і, ну, і так далі. Ну, ті ж самі поліцейські станції, вони ж також потребують і оснащення. Звичайно, і їх надо, ну, у нас зараз також йдуть там перемовини з UNDP, вони планували в цьому році, звичайно, підтримати і, ну, наших поліцейських і створити станції поліцейські в Миколаєві. Але, на жаль, там із різних обставин, то питання перенесено на 25 рік. З своєї сторони, Миколаївська міська рада підготувала там, ну, приміщення виходить, там передала на баланс або в оренду. Тепер чекаємо, ну, партнерів, щоб вони нам допомогли вже повноцінно реалізувати проєкт. Тобто один, так би мовити, пункт ми проговорили, тому що завжди партнери, коли заходять з допомогою, з фінансуванням, вони кажуть, що ви хочете, що у вас є, чим конкретно вам допомогти. То ми бачимо одне із вирішень цього питання, це центр, про який ми говорили. Є, напевно, ще інші важливі питання. Є питань дуже багато, оскільки, ну, багато ми можемо зустрічати навіть в Фейсбуці, да, історії про те, що люди не можуть надавати іншим людям першу допомогу, да, домедичну. І тут у нас теж піднято питання, щоб все ж таки навчати людей, щоб вони вміли надавати цю допомогу. Бо це дуже важливо, особливо в цей час, да, коли йде повномасштабна війна. І відповідно, у нас теж в програмі те, що ми будемо більше цитувати і підключати різних партнерів в обличчі ДСНС, в обличчі поліції, в обличчі громадських організацій, там соціальних підприємств, щоб вони надавали такі послуги, да, для людей і різного віку і статі. Для просвіти населення. Да. Це освітні послуги, да. Ну це не просвіта, це навіть освіта, да. Таке навчання, щоб так люди навчилися, да. Вікторе, на сайті Миколаївської міської ради було зазначено, що от під час цієї зустрічі Василь Кудрик, так, який є консультантом ПРООН, що він свого роду представив результати, так, певного аналізу. Він аналізував Миколаївську громаду, там визначав ключові виклики, і прописано, що серед них були виділені цивільний захист та екологічні загрози. Це мається про те, що ми з вами говорили, якщо це повені або засухи, чи є ще інші? Правильно говорите, ну, це пов'язано з зміною клімату, да, і особливо цей рік, ну, як і минулий рік, і кожного року нові рекорди, да, які ставляться в Миколаєві по температурі, да, то все про це і говориться, що саме там і про можливі навіть повені, які можуть бути потім ще одним із результатів, да, глобального потепління. Наслідком. Аномально, да, наслідком, вірніше. Да, і також, що ми говоримо і про взагалі збільшення температури, і про те, що є засуха. Да, і, ну, це дуже може негативно сказатися на самій громаді, як в цілому. Тому тут і відповідно сказано, що люди це підкреслили, що в цьому році було важко, особливо там влітку, да, коли там була така спека аномальна, і коли блекаут, і це все накладалося, це було дуже, ну, багатьом людям пережити. Тож, за словами Віктора Сікаленка, ухвалений операційний план роботи робочої групи передбачає впровадження конкретних заходів, які допоможуть посилити відчуття безпеки та соціальну згуртованість у миколаївській громаді. Серед запланованих дій – це створення консультаційного центру в Миколаєві, розвиток інфраструктури безпеки, посилення співпраці між органами місцевої влади та поліцією, а також впровадження ініціатив з іноземними партнерами.
А на підтвердження проведеної роботи робочої групи з громадської безпеки та соціальної згуртованості міської територіальної громади хочемо сказати, що у Миколаєві комунальники вже встановили джерела безперебійного живлення на 36 світлофорних об'єктах. Під час відключень електроенергії це дасть можливість працювати світлофором автономно до 10 годин. Речник патрульної поліції Миколаївської області Віталій Душко додав, що перехрестя, де встановили безперебійники, обирали за рейтингом найбільше навантажених. Зі слів поліцейського, модернізація світлофорних об'єктів полегшить роботу патруля, адже не треба буде виставляти регулювальників під час відключень світла. Це вивільняє особовий склад і більше часу на заняття безпосередньо роботи, відпрацювання викликів. І на цьому сьогодні ми завершуємо програму «Радіо День». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося!